Слава Україні! Я звертаюся до західних друзів та до тих росіян, що вміють думати. Ми воюємо з військовими злочинцями, які щодня вбивають сотні жителів України. Тими, хто вбив тисячі жінок і дітей у місті Маріуполь. Ми воюємо з тими, хто збив малайзійський Боїнг. З тими, хто відібрав Крим та частину Донецької і Луганської області. Наші військові в червні 2014 року не дозволили окупувати Маріуполь. Це ті військові, які після обстрілу мікрорайону «Східний» в Маріуполі ціною своїх життів пішли в атаку, відкинувши ворожу артилерію, після чого мирних мешканців ніхто більше не обстрілював. Ви повинні розуміти, що таке Азов. Це чоловіки, які в своїй переважній більшості взяли в руки зброю, бо на нас напали росіяни. Знайте, що в лавах Азову воюють бійці з ампутованими ногами на протезах, з чотирма пораненнями. Вони самі схожі на Маріуполь, обстріляний окупантами, але живий, сповнений любові до свободи. Я прошу вас не плутати поняття патріотизму і нацизму. Патріотизм – це коли ти любиш свою матір більше, ніж сусідську. Це коли ти любиш свою землю більше за ту, що дає кращий врожай. Коли для тебе твій народ найкращий в світі. Коли ти захищаєш свою країну, а не нападаєш на інші. Наші військові – ніколи не вторгались в Грузію, в Чечню, в Придністров'я, в Сирію. Ми ніколи не намагались захопити чужих земель. Але нам доводиться протистояти справжнім нацистам 21-го століття. Не лише Путіну, визнайте, це не він пілотує літаки, що скидають бомби на лікарні. Не він артилерист, який руйнує житлові будинки, ховаючи людей живцем під завалами. Це робить російські солдати з мовчазної згоди всієї Росії. Згоди захоплювати, руйнувати, гвалтувати, вбивати. Мені б хотілося, щоб рано чи пізно всі ті хлопці, які зараз воюють за Україну, змогли сказати: «Привіт, батьки! Привіт, кохана! Як ви, діти? Тепер ви в повній безпеці, мої любі». І ці слова стануть правдою не лише за умови вашого усвідомлення, хто є ворогом, і вашої боротьби, аби не бути причетними до цього злочину –